Скиньте Шевченка шапку та от того дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, ще й очайдуха, зуха, ще каторжника роботи, а ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише 47. А то підробили діда, і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом, а він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру і молодо круговертить, молодо проти вітру. А він все шукає до пари ту наймичку з сиротою, а він пропада за мною не вашою, а отою, і горне гору роботи, бо роботи в нього гора, гори до нього тягнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум, здається, ядерно вибухає з отих непокірних дум, а то регоче і тішиться, як хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий. Як же нам хотілося донести всьому світові, що Шевченко і модерний, і сучасний. Адже з нього постійно ліпили лише селянського романтика і таврувальника панів, понижуючи образ національного генія до постаті бідного кобзаря. Скиньте Шевченка шапку та отого дурного кожуха, так закликав драч. А казав це у своїй промові український поет Іван Малкович з нагоди вручення Шевченківської премії. Традиційно березень в Україні проходить у відзначенні важливої для кожного свідомого патріота дати – річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко – це наш національний супергерой, український супергерой, а супергерої – патріоти. Український народ – це центр життєтворчості Шевченка. Супергерої – це борці за справедливість. Життя Шевченка минуло і сповнено ідей людського самоствердження і прагнення до свободи. Супергерої – талановиті. Тарас Григорович Шевченко – це автор численних талановитих поетичних творів, натхненний співець української історії. Супергерої – це творці нового. Мистецька спадщина Тараса Григоровича вважається новаторською. Супергерої сильні і вольові, а решта і заслання не зломили вольової особистості Тараса Григоровича Шевченка. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає. Чи немає країни, щоб загарбати собою, взяти у домовину? Сьогодні, в часи кривавої війни, яку розв'язала проти України Росія, особливо відчувається дух незламного поета і художника, а його голос, він до нас іде крізь віки і закликає кожного українця до боротьби за свою батьківщину. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Роздумуючи над багатьма долями талановитих і великих, все більше розумієш, що поява Шевченка на духовному просторі України є таємничою і загадковою. Діяч,
мислитель, непокірний і нездатний до будь-якого пристосування. Найдивніше те, що саме останнім часом більше український народ починає усвідомлювати слово поета, і творам його надається нове звучання, яке є актуальним завжди. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Незважаючи на століття, відчуйте, ця постать жива. Вона приймається людьми глибоко душею, не залишилася на сторінках шкільних хрестоматій. У поезіях найзаповітнішими виступають не лише почуття власної свободи і власної гідності людини, а гідність всієї великої країни і її народу. Шевченкове життя – це символ. Це символ тернистого, нелегкого шляху боротьби за свободу. Воно постало перед українцями живим прикладом, як можна крок за кроком звільнятися від полону пригніченості, відчуття комплексу меншовартості, зневіри, національної депресії. Минають роки, століття, але гострота шевченкового слова живе. Дух свободи, дух людської гідності, найвеличніші поняття, вони живуть і через віки випробувань. Вони приходять до українців і допомагають їм вистоювати у найтяжчі часи, в найтяжчі дні. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачу чи умру. І все собою заберу. Малого сліду не залишу. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись. Молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Шевченкова творча спадщина – це ціла академія для нашого народу, який може по-доброму позаздрити будь-який люд будь-якої країни. В цій академії сконцентровано все. Наша мова, історія, традиції, наша мораль, етика, естетика, національна філософія, основи українознавства, державотворення, наше минуле, сучасне і наше майбутнє. Окрім того, Тарас Шевченко – це справді завжди сучасно і завжди в епіцентрі того, що ми називаємо українським культурно-історичним світом. Бо він волею історії ототожнений з Україною. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі,
споконвіку Прометея там орел карає. Щодень Божий добрі ребра і серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не склює душі живої, і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Вплив генія, без перебільшення можна так сказати, на формування свідомості і світогляду нації неоціненний, незбагненний. Він не був політиком. Але на його ідеях сформували чимало громадських організацій, політичних партій. Він не був полководцем. Але його слово підняло до збройної боротьби мільйони українців. Одним із джерел теперішнього єднання українців у боротьбі за свою незалежність стало саме шевченківське розуміння народом долі України. Ми тепер теж повинні по-шевченківськи подивитися на нинішній стан України та українського народу, щоб розуміти і визнавати насамперед відповідальність свою за все, що відбувається в державі. А для цього треба не тільки вивчати творчість нашого великого національного пророка, а історію свого народу, як закликає сам апостол правди і нескоренний борець за долю України. Та читайте, от слова до слова, не минайте ані титли, ні жато ікони. Все розберіть та спитайте тоді себе, що ми? Чиї сини? Яких батьків? Ким? За що закуті? Учіться, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, і свого не чурайтесь. Почуємо ж врешті його заклик і почнімо трудитися розумно во ім'я матері нашої України безталанної. І нехай у кожного в серці запанує та велика любов до України, до історії свого народу, яку проніс через все своє життя Тарас Шевченко, тому що він і сьогодні звертається до нас словами. Свою Україну любіть! Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть! І тільки тоді, на оновленій землі, врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, бо лише у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. У посланні і мертвим, і живим, і ненародженим землякам своє дружнє послання Шевченко дає нам абсолютний рецепт успіху. І оживе добра слава. Слава України! І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ми сьогодні обійнялися Тараса. Об'єдналися так, як ніхто ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках. Хтось веде інформаційну війну. Хтось дбає про біженців, кому купує їм необхідні речі, їжі, ліку, створює прихистки. Хтось переказує гроші, хтось закуповує все необхідно, хтось рятує з-під завалів. Хтось дбає про своїх близьких і вже думає, як ми далі будемо відновлювати нашу державу. Усі важливі і усі потрібні. І надалі тримаємося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу і відновити нашу державу. Все буде Україна. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От де люди наша слава, слава України.